партнер програми – компанія «Агротемп». Змінюємо уявлення про сервіс. Спонсор показу – «Гастритоп. Гармонія травлення». Мої вітання! З вами Марина Шевлюга і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на суботу, 30 квітня. Спонсор показу – «Гастритол. Гастритол. Гармонія травлення». Сьогодні весь світ відзначає Міжнародний день джазу. Свято досить молоде, йому всього 4 роки. Його засновники підкреслюють, що джаз – це сила, що сприяє миру, єдності та розширенню контактів між людьми, незалежно від країни чи нації. Тож раджу всім музичним гурманам увімкнути проникливий джаз і загорнутись у його ритми. А як заграє погода саме цього дня, почуємо за мить. Генеральний партнер програми – Національна акціонерна страхова компанія «Оранта». «Оранта» – ваша впевненість за будь-якої погоди. Дощ сьогодні завітає чи не до кожної області заходу країни. І лише Волинь, Закарпаття та Рівненщина не змокнуть. Вночі стовпчики термометрів сягнуть плюс 4, вдень покажуть до 14 градусів тепла. На сході країни виключно мінливо-хмарно. Територію від Донеччини і до Харківщини жодні опади не потурбують. Температура повітря вдень становитиме 20 градусів із плюсом, вночі ж до 9 вище нуля. По північних областях України гулятиме вітер. Втім, хмари, які він нажене до території від Сумщини до Житомирщини, виявляться скупими на будь-які опади. Вдень синоптики прогнозують до плюс 16, вночі лише до 4 із плюсом. У мінливу хмарність порине центр країни, а от дощу слід чекати, за прогнозами синоптиків, лише Вінниччині. Решта областей опадів не побачить. Щодо температури повітря, то нічні плюс 5 градусів змінять плюс 17 градусів в день. Переважно сухо на півдні країни. Парасольки слід приготувати лише жителям Одещини. Там добряче задощить. Денний максимум становитиме плюс 19 градусів, нічний мінімум 8 із позначкою плюс. Ніщо не завадить столиці України цього дня погрітися на сонечку, адже дощ Київ точно не турбуватиме. Нічні ртутні стовпчики опустяться до плюс 4, денні піднімуться до 16 градусів вище нуля. Такою буде субота, 30 квітня. Незважаючи на погоду за вікном, дбайте про погоду в колі ваших рідних та близьких. Щастя вам і до нових зустрічей! Спонсор показу – «Гастритоп. Гармонія травлення». Партнер програми – компанія «Агротемп». Змінюємо уявлення про сервіс.